Привіт усім знову. Давно ми з вами не бачилися. Сьогодні я приїхала в Кьольн. Зараз, як ви можете здогадатися, я біля Кьольнського собору, цього славнозвісного, готичного. Я, якщо чесно, думала, що його не побачу, тому що я приїхала і мені треба зразу від'їжджати. Але, як виявилося, Кьольнський собор одразу біля вокзалу. Тут він вокзал, а тут він собор. Зараз я показую трошки. Ну, такий шпилястий, готичний, як всі готичні собори. Нічого, в принципі, такого надзвичайного. Ну, добре, я піду шукати якусь каву і їду в Штутгарт. Я приїхала в Штутгарт, але біда тут така, що в Німеччині все по-німецьки. По-англійськи, немає жодних написів. Нічого такого, навіть я не знаю, де інформаторіум який, щоб запитати, де в них вихід на платформу автобусної станції. Мені ще доїхати до мого кінцевого місця призначення. Це містечко Тюбінген, яке, по ідеї, 40 кілометрів від Штутгарта, але я навіть не сама сідаю, маю крок, зараз буду шукати. Приїхали нарешті всі Тюбінген. Тюбінген, як українські мови, це місто, в принципі, містечко на заході Німеччини, практично на кордоні зі Швейцарією. Тут дуже красиво, поки що я ще нічого не встигла побачити, але тільки гуляють по вулицях, тут така забудова прикольна. Мені пощастило з погодою, тому що сонечко світить, не падає дощ. Ну, дуже тепло. Ми на центральній площі, це якби площа ринок, тут є, тут взагалі, власне, є ринок. Тут є палаток, вони все продають. І дуже, якби, Тюбінген, він був заснований купцями, і це було місто купців, а потім студентів. Зараз такий цікавий факт, що практично кожен третій мешканець Тюбінгена є студент. Ось, а забудова така, ну, якби, германська, от такі будинки, вони практично виглядають так, ніби, знаєте, як є торти, на яких печуть шоколад робить будиночки, і ці будинки теж так виглядають. Я все дуже гарно, якщо розказала одному нову знайому, що це місто настільки гарне, що і по-німецьки чисте, що хочете десь сінути зайву курок або або серветочку. Зараз я покажу вулички, от такі будинки. Ну, реально, оцей особливо він мені нагадує, як якийсь пряник, а не будинок. Шоколадний будиночок, хочеться його з'їсти. Це така оздоба цих будинків. Мені нагадує, скорше, декорації до вистави якоїсь ринкової, чи як якось, не віриться, що тут ходять люди і живуть люди. Для стройбудівлі університету. Університет був заснований в 15 столітті. І, ну, як пише на Вікіпедії, принаймні, як люди, які тут живуть, вважають, що це був один з найстаріших університетів в Європі. Я продовжую свою прогулянку по Тюбінгену. Зараз гуляю по набережній, тут такі милі човни стоять, верби, плакучі верби. Зараз я вертаюсь додому. Ввечері, і направду ввечері місто якось там навіть ліпше виглядає, ніж вдень, тому що немає цього ринку, немає торгівлі, і от, ну, тут воно якось більш містичніше виглядає. Зважаючи на те, що тут багато студентів, тут у місті дуже мало якихось розважальних закладів. Тобто немає так на кожному кроці кафешок, всяких там барів чи подів. У мене таке якесь відчуття, я б знімала всю кожен куточок, направду. Щось таке дуже інакше. Я не бачила таких. Ні, ну бачила, не знаю, в Ризі така подібна забудована площадина, можливо, тому що теж там бували німці, німецькі купці, і от така от такі будинки. Чому для мене я кажу, що це незвично, тому що якась ніби хаотична забудова. От тут виїхала машина, але як так от іти, то таке враження, що ти йдеш в тупік, що ти зараз зайдеш в будинок і все. Насправді там з одного боку є маленька вуличка, так само отам. Йдеш будинок, будинок, будинок,
нема такої, як, знаєте, як Габсбурзької забудови, коли є центр і від центру зіркою відходять вулиці. Тут якось воно все наліплено, плюс гориста місцина. І так тайно все на цих. Все на пагорбах будинки. От, чомусь мені нагадує, я не знаю, мікс Праги і Едінбургу. Закінчую я своє перебування в Тюбінгені. Там ззаді мене це нова будівля університету. Тут, зокрема, вчилося дуже багато відомих людей. Серед них такий чоловік, як Гегель. Ще один. Багато нобелівських лауреатів закінчило цей університет. На жаль, я не запам'ятала їх всіх. Ну і багато сучасних німецьких політиків і діячів, зокрема, в Європейському парламенті, в структурах Унії Європейської. Все. Моє останнє німецьке місто. Я в Франкфурті, в головному вокзалі. Я просто вже втомилася від цього німецького. Їхала я з південного заходу Німеччини. І зараз я приблизно теж на заході, але більше до центру. І все. Сподіваюся, що я зараз потраплю в аеропорт і полечу до своєї Варшави. Тому що я устала, я ухожу.